наші дівчатка, особливо дівчатка, наслідують традиції держави, яка давно зникла. Я маю на увазі носіння радянської шкільної форми. Лише нагадаю вам, дорогі мої, що це одяг старих, колишніх, давніх, ще дореволюційних імперських гувернанток, тобто обслуги. Я закликаю усіх вас вдягнути на останній дзвоник, на випускні ваші вечори, на вручення дипломів, національний одяг. Я не вимагаю цього. Я закликаю подумати над доцільністю відродження своїх прадавніх традицій.